любезный, подпишем мир. Перейдем к конкретным делам. Заменим кровь нефтью. Let's do it. Я зараз приїду і скажу йому, Амір, здавайся! А цей ковбой де ховається, цей Даллас? Тоже, понаїхали тут. Амір, ми приїдемо к тебе. То що ти кажеш, хто тобі доручив? Командир який чи що? А де ти командир? Амір чи що той золотий? Це він тобі дав гроші? Щоб ти прийшов, підкупив мене чи що? Я Семен Петрович, голова сільської ради села Малинівка. Все пополам. Керарі! Пішов бороздю! Давай, до свидання! А наше село Малинівка, наша земля. Ми посадили там кукурудзи, а вони хочуть тепер їх стоптати, тільки кукурудзи. Так діло не буде. 3000 такої. Доларів що? Так, і зараз мір вас. Ну це матри тисяч. А це чий? Чувачок чий? Та Емір, я знаю де. Я не поняв, хлопці. Я садив туди картошку. Що ти таке понакладали тут? Гай, дівчата, гай! Сюди з сапками пішли! Сюди заходьте! Прицілилися. Подиви, це якщо цей снаряд звідси вилити. Кукурудзу, п***ць! Мати, так. Та я не брав. Пацани гроші заплатили, треба автомату віддати. Автомата, дивись, автомата, все. Запускаю хмару помсти! Покажи хмару помсти!